Вітаю! В ефірі інформаційний випуск програми «Час». В студії працює Світлана Бубульська. Про головні події країни та Закарпаття вже готові розповісти мої колеги. Тож сьогодні не пропустіть таке. Черги на кордоні, кілька діб у заторах, комфортні умови, сучасний пологовий будинок, пластиліновий світ, шедеври дитячими руками. Районів більше не буде. Зеленський хоче оновити Конституцію України. Адміністративно-територіальний устрій складатимуть громади, округи, області й Автономна Республіка Крим. Правовий статус Києва як столиці визначатиме окремий закон. А представниками держави на місцях стануть префекти. Їх призначатиме та звільнятиме глава держави за поданням уряду. На Закарпатті знайшли мертвим чоловіка, якого шукали майже місяць. Тіло 32-річного мешканця Львова знайшли неподалік водойми в селі Ворочів Оперчинського району. Як розповідають у поліції Закарпаття, мертвого львів'янина в лісосмузі виявили місцеві жителі. Правоохоронці встановили, що загиблим є 32-річний мешканець Львова, який зник безвісти ще майже місяць тому, 24 листопада. За попереднім висновком експерта, причиною смерті є загальне переохолодження. Як стало відомо, зниклим є Юрій Бурдун, який раніше працював у головному управлінні ДСНС Львівщини. Останнє Юрія Бурдуна бачили 24 листопада, коли він проводив свою дівчину на літак у аеропорті Львів. Після цього зв'язок з ним обірвався, і правоохоронці оголосили його у розшук. Наразі невідомо, що саме чоловік робив на Закарпатті та як він опинився за 170 кілометрів від дому. Тіло загиблого направили на експертизу, яка допоможе встановити остаточні причини та обставини смерті. Також правоохоронці працюють над подальшим з'ясуванням обставин. Закарпатські прикордонники виявили поблизу кордону 45 тисяч білоруських сигарет. Під час огляду місцевості за 300 метрів від кордону прикордонники виявили 90 ящиків з тютюновими виробами, а також три саморобних засоби, які використовують контрабандисти для подолання контрольно-слідової смуги. Ящики, у яких знаходилися майже 45 тисяч пачок сигарет з акцизною маркою Республіки Білорусь, доставили до відділення інспекторів прикордонної служби «Велика Палать». Згодом тютюнові вироби передадуть співробітникам ДФС. У черзі на КПП «Тиса» стоять близько 400 вантажівок. Вже декілька діб на українсько-угорському кордоні спостерігаються чималі черги. Чим спричинені затори, розкажуть мої колеги. Майже на 5 кілометрів протягнулася черга із вантажівок на КПП «Тиса». У черзі стоять сотні вантажівок, декому з водіїв доводиться чекати вже більше трьох діб. Причину повільного просування черги водіям так ніхто й не пояснює. Три сутки вже стою. А яка сторона? Четверта пішла. До кого звертатися? До наших звернешся таможники, вони все говорять, що у них там чи комп'ютер завис, чи щось таке. Думки щодо того, хто ж винен у тому, що утворились такі черги, розділилися. Хтось нарікає на повільну роботу українських митників, хтось переконаний, що затримка за угорською стороною. Водії кажуть, у своїх вантажівках вони днюють та ночують, харчуються чим доведеться. Туалет там не мають, там далі по 8 кілометрів я став. І тут туалет проблем. Бо не знаю, дали хунгарі не працюю, або українська сторона, не знаю точно. Хто не працює? Причина, хто не працює, треба ще 10 таможника, не два саме. От суботи стоїть. Я думав, мадярі, один-два працюють. Не працюють лаверні ламетниці в нас. У Венері ми приходимо, нема проблем. А тут стоїмо по 2-3 сутки. Деякі водії розповідають, що є порушники, які виїжджають просто на зустрічну смугу, щоб не стояти довго в черзі. По лівій стороні йдуть, я не знав, де поліція в нас працює. Ви розумієте, за зустрічну смугу зразу треба права їх лишати. По зустрічній смузі їдуть звідти, і поліція на того нічого не обращає увагу. За словами водіїв, такі проблеми на кордоні тривають вже не перший місяць. За останній час, так. Що постійно, так вже десь місяць-два так повторяється. Тож, яка все ж таки причина і коли водії не будуть вимушені проводити по кілька днів просто у вантажівках, питання відкрите.
У Будапешті вдруге арештували українського капітана, який торік вчинив кораблетрощу на Дунаї. Тоді загинули 26 південноукраїнських туристів і двоє членів екіпажу. 64-річного капітана з Одеси звільнили з-під варти 2 місяці тому після завершення слідства і зобов'язали носити електронний браслет. Однак через побоювання суду, що чоловік може втекти, загратували повторно. Прокуратура звинувачує капітана у недбальстві, що призвело до масової загибелі людей. Підозрювану у справі Павла Шеремета захищає адвокат з Мукачева. Йдеться про Юлію Кузьменко, яка проходить по слідству як одна з щонайменше 5 підозрюваних. За версією правоохоронців, на основі проведених експертиз, Юлія Кузьменко закладала вибухівку під авто одного із керівників «Української правди» Павла Шеремета, а допомагав їй атовець Андрій Антоненко. На Ужгородщині вантажівка збила велосипедиста. Постраждалий у реанімації. ДТП сталося у селі Малі Геєвці Ужгородського району. Поліцейські прибули на місце пригоди і вияснили, що 44-річний водій автомобіля КАМАЗ не впорався з кермуванням і наїхав на 58-річного мешканця села Галоч, який їхав на велосипеді. Як повідомили у поліції, велосипедиста з важкими травмами було доставлено у реанімаційне відділення лікарні. Водій КАМАЗа був тверезим. Відкрито кримінальне провадження. Народження дитини є важливою подією в житті кожного. Ні з чим не зрівняється перший крик немовляти і усвідомлення жінки, що вона стала матір'ю. Сьогодні вагітні ретельно готуються до пологів, ну і, звичайно, велику увагу приділяють вибору лікарні чи перинатального центру. Про сучасне пологове відділення Іршавської районної лікарні – далі у сюжеті. Капітально відремонтована будівля, комфортні палати, особисті санвузли, ліфт, сучасне обладнання – все це про пологове відділення Іршавської районної лікарні. Сюди приїжджають народжувати жінки не лише з ближніх сіл, а й з цілої області. Маємо прекрасний роддом, який за рік має приблизно 1100-1200 родів, із них 200 родів – це іногородні. Один із сучасних кращих в області. Значить, у 2006 році нам присвоїли звання лікарня доброзичлива до дитини з видачею сертифіката. У 2009 році ми підтвердили, то ЮНІСЕФ компанія, ми підтвердили це звання і нам вже вручили диплом. Тут є 3 палати для партнерських пологів, при яких присутні чоловік, мама, подруга або сестра по роділлі. З кожним роком все більше охочих народжувати саме з кимось, адже це підтримка. І, як показує статистика, такі пологи протікають легше. 3 партнерські пологові зали є у нас, де жінка народжує, після народження вона переводиться у палату післяродову на 2-му поверсі. Тут може бути присутній або чоловік, або мама, або сестра, кого вибере жінка, то за бажанням жінки, але обов'язково має бути у жінки пройдений медичний огляд і флюорографія, у чоловіка лише флюорографія має бути пройдена. І кого може вибрати собі жінка? Будь-кого може вибрати чоловіка, може вибрати брата або батька, кого вона захоче, то вибирає жінка. Вчора о 8 годині. Вже дали ім'я? Так, дали. Аліска. Дуже нам сподобалося все, хороший персонал, дуже добре пройшли роди. На 2-му і 3-му поверсі розміщені післяродові відділення. Тут є одномісні палати та сімейні пологові зали. На 2-му поверсі в нас розміщено відділення післяродове, де знаходяться жінки після пологів. Народжують вони у партнерських пологових залах. Після 2 годин перебування в тій пологовій залі після народження, вони переводяться сюди разом з дитинкою, де тут знаходяться до виписки. Таких палат у нас тут на 2-му поверсі є 12 палат на 2-му поверсі і на 3-му поверсі теж 12 палат. Понеділок народилася Вікторія донечка. Тому що мені здається, що на Закарпатті це найкращий пологовий будинок, найкращі умови, найкращі лікарі. Туалет і душова кабіна з біде окремо для кожної породілі, яка знаходиться тут у сімейному родзалі. Так само є у тому сімейному родзалі, в тому 3 сімейні родзали. У нас є такого типу, що окремо для них є душова кабіна, все своє. Вони прийшли сюди, тут народили, звідси виписуються. І лише після них робиться генеральна уборка. Отож, переваг у цього пологового будинку чимало, і це очевидно. Окрім комфорту і затишку, тут завжди привітні медпрацівники. І вони з радістю приймуть пологи в усіх охочих жінок народжувати саме тут.
Пасажирський автобус зіштовхнувся з вантажівкою на Чернігівщині. Три особи загинули, щонайменше 10 зазнали травм. Автобус з сполученням Херсон-Москва рухався трасою Кіпті-Глухів-Бачівськ. Там зіштовхнувся з вантажівкою та легковиком. Водій та два пасажири автобуса загинули. 10 потерпілих із травмами різного ступеню доправили до Бахмацької районної лікарні. Свиня випала з вантажівки на трасі Київ-Чоп. Одразу кілька людей заявили, що тварина їхня. Тварина голосно рухкала та з проїжджої частини не сходила. Водіям довгий час доводилося об'їжджати незвичну перешкоду, поки її не помітили копи. Вони почали шукати господаря Льохи. Щойно про це дізналися у сусідньому селі, за свинею одразу вирішили кілька претендентів. Якою буде вартість газу після Нового року? Це питання хвилює всіх українців, адже контракт з Росією закінчується 31 грудня 2019 року. Наразі «Нафтогаз» пропонує кілька варіантів оплати і вартості, однак лише до квітня 2020 року. Детальніше у наступному сюжеті. Всім платникам за послуги з газопостачання відомо, що наразі в Україні діє система, коли щомісяця «Нафтогаз» встановлює іншу ціну. Наприклад, у жовтні 2019 року за кубик газу в Закарпатті сплачували 6 гривень 28 копійок. В листопаді – 7 гривень 7 копійок, в грудні доведеться сплатити 6 гривень 30 копійок. А що ж буде з наступного року? З 2020-го ціни на газ для населення мали б стати ринковими. Проте «Нафтогаз» пропонує споживачам протягом опалювального періоду купувати блакитне паливо за фіксованими цінами. Всі охочі можуть відмовитися від цієї пропозиції купувати газ за ринковою ціною. Що таке гарантована ціна? Так, тобто це є ціна, встановлена на квартал для всіх споживачів без змін до закінчення опального періоду. Що стосується місячної ціни, то на січень місяць вона співпадає з квартальною ціною і так само становить 6 гривень 77 копійок за 1 кубічний метр без вартості доставки. Але такі споживачі, які хочуть відмовитися від гарантованої ціни на квартал і хочуть проживати з ціною в періоді місячної, тобто перебувати на місячній визначеній ціні, вони мають звернутися до постачальників і написати відповідну заяву. Отже, споживачам, які хочуть отримувати газ за ціною, що буде змінюватися щомісяця, до кінця опалювального сезону, в залежності від ринкових обставин, необхідно з 10 до 24 грудня звернутися до своїх регіональних збутових компаній і написати заяву про відмову від гарантованої ціни, і вони щомісяця будуть оплачувати газ за регульованими цінами. Проте, якщо з гарантованою ціною є хоч якась чіткість, принаймні до квітня 2020 року, то помісячна вартість відома лише за січень. Відповідно до цих договорів, роздрібна ціна на газ для населення гарантована на перший квартал плюс квітень, тобто до 1 травня становить 6 гривень 77 копійок за 1 кубічний метр. Треба наголосити, що це є виключно вартість газу як товару без доставки такого товару. І будуть регулюватися місячною ціною. Наразі вона відома тільки на січень за надісланими нам договором НАК «Нафтогаз України». Якими можуть бути ринкові умови після нового року – ключове питання. Все залежить від того, чи вдасться підписати новий транзитний контракт з «Газпромом». Поки що прогресу в цьому питанні нема. На дорозі в Закарпатті висадили ялинки. Дерева з'явилися між селами Дубриничі та Зарічево Перечинського району. У соцмережах жартують, що на цих вулицях такі глибокі ями, що в них Миколай вирішив посадити ялинки. Морськими мушлями засипали ями на дорозі в одному з райцентрів Одещини. Ними засипали величезні ями з багнюкою, які довгі роки дошкуляли місцевим жителям. Все б нічого, але коли пригріло не по-зимовому тепле сонечко, мушлі почали нестерпно смердіти. Селяни вже було хотіли написати колективну заяву на шляховиків до місцевої адміністрації. Аж раптом дізналися, що ремонт дороги незвичним матеріалом – це справа рук їхнього сусіда. Пластилінові герої з мультиків, ігор і фільмів. Дитяче захоплення ужгородця Адріана Брези, яке у юності переросло у хобі, дивує і потішає закарпатців. Талановитий 14-річний юнак у своєму арсеналі вже має понад 20 фігурок, великі композиції і навіть мультфільм. У пластиліновий світ Адріана Брези поринула моя колега Ірина Ковальчук і вже готова поділитися враженнями.
це моя перша фігурка, якраз той подарунок татові. Це його улюблений герой Міцьмоцьку, тобто Вінні-Пух. Саме проста, бо тут якби майже нічого такого нема. Тут хіба що важке це такий ніс зробити, заглиблені очі. Захопився ліпленням з пластиліну Адріан у дитинстві. Кілька разів закидував цю справу, а рік тому, після вдалого подарунка татові на день народження, поринув у пластиліновий світ, як то кажуть, наповну. Спочатку для того, щоб зліпити, треба мідну проволоку або алюмінієву. І далі береш, спочатку робиш основу з цього, далі на то починаєш наліплювати пластилін. Я думаю, що найважче в фігурці – це зробити лице, бо воно показує саму фігурку. Це моя любима фігурка, тому що в ній якби дуже мені подобається лице, як я зробив. Лице – це було саме важке. Наприклад, зробити йому цю усмішку, ці як щоки, ці заглиблення для очей, ну і оці щупальці. Батьки всіляко підтримують захоплення юнака і допомагають розвивати талант, підкидуючи ідеї для наступних пластилінових шедеврів. Та випадково виявила, і взагалі він мене дуже здивував, оскільки я не думала, що він з такими художніми здібностями у нас росте. Оце він зліпив першу фігурку, і я була, чесно кажучи, вражена, тому що вона справді була така майстерна, не просто зліплена з пластиліна якась, ну я не знаю, мультяшна особа, а такий оцей Вінні-Пушик, пророблений, всі ручки, ніжки, вушка, було дуже класно, так. Звичайний пластилін плюс талант та натхнення. І в результаті понад 20 персонажей з улюблених фільмів, ігор, мультиків, коміксів. Два масштабні проєкти – басейн з гравцями ватерполо і транспортний міст старовинного Ужгорода. Такий творчий доробок 14-річного юнака за останній рік. Це було дуже довго, важко і дуже затратно. Я хотів встигнути до Дня міста. Я все-таки встиг, сфоткав. Якби всі дуже захопилися, просто було дуже класно ліпити його взагалі. Мультфільм «21 липня. Парламентські вибори в Україні» – найвідоміша робота Адріана, яка у Ютубі набрала чимало переглядів. Ух, здається все. Тепер можна відпочити. Раз були вибори, то я вирішив зробити кандидатів. Якби в кожного цього кандидата є свої якісь ознаки. Наприклад, Ляшко з вилами, Шевченко з лижами, а Юлька з економічним курсом України, Зеленський з мікрофоном і зелений, Порошенко з червоним галстуком і такою штукою, щоб туди кидати листочки. Ідея була такою, щоб залучити більше людей до голосування, щоб вони були більш активними, не продавали свій голос, якби показували свою активність. Щоб зачепити виборців, які не дуже люблять, там, зокрема, читати аналітику якусь, чи слідкувати за телевізійними новинами. І от з'явилася ідея створити мультика, оскільки я знала, що Адріан насліпить фігурки, запропонувала йому зробити більш серйозну роботу, не героїв там, ігор комп'ютерних, а от серйозних дядьок і тьотьок, які йдуть на вибори. Зараз Адріан працює над створенням різдвяної фігурки Крампуса. У планах – відтворити старий Ужгород у пластиліні, починаючи з рідної лінгвістичної гімназії, також створення нових мультфільмів, а у перспективі – розвивати талант і стати скульптором. На День Святого Миколая у Мукачеві запалять ялинку. У середу 18 грудня о 17:00 відбудеться запалення вогнів новорічної ялинки. У програмі свята – святкова хода миколайчиків вулицями міста, концертна програма «Новорічна мозаїка» від вихованців Мукачевської дитячої школи мистецтв, відкриття виставки творчих робіт, присвячених Святому Миколаю, ну і, звісно, урочисте запалення вогнів головної ялинки міста. У селі Санта-Клауса, розташованої недалеко від фінського Рованіемі, кипить робота, йде підготовка до Різдва. У цю пору року тут, у 8 кілометрах від полярного кола, сонце не встає до 11-ї години ранку. Але це не заважає Санті і його ельфам розкладати в мішки подарунки, які відправляться у різні куточки світу. У поштовому відділенні Санта-Клауса ельфи розбирають листи. У найгарячіші дні за день помічникам Санти доводиться переглядати понад 30 тисяч листів із повітними побажаннями на Різдво. На сьогодні у мене все, і вже завтра дивіться про таке.
стратегічні напрямки, розвиток роботи, пластилінове військо, юнацьке хобі. Випуск новин для вас підготували журналісти М-студіо. У студії працювала Світлана Бабуська. Дякую, що були разом із нами. Щиро бажаю кожному вдалого вечора, гарних звісток та хорошого настрою. Бувайте!